Вже в ньому участвуємо багато років, і якщо команда з Луцька, нова команда, то вони в перший раз стартують на чемпіонаті студентської ліги. І ми знали, що ця команда не з простих, тому що там багато виконавців, які є в Ю-19 заявлені, виконавці, які грають за дублюючі склади. Ну, але так сталося, що десь на перших хвилинах ми забили швидкі голи. Команда десь вже оговталась, і вже, я думаю, в другому таймі нам було дуже важко, тому що вони тримали м'яч, контролювали. І десь в деякій мірі, я рахую, що нам повезло, і ми виграли, і звідти привезли очки. Кого можете виділити по цьому матчу? Ну, у нашій команді, ну, однозначно, там кращого гравця отримав Курило Ігор, йому якраз дали приз. Ну, і десь в деякій мірі одного його ззаді, а так всі помилялися, всіх не можу сказати за всіх. Ну, старались, грали, були помилки, але не хоч ігрою не дуже задоволений, результатом задоволений. Знаєш, що Ігора Курила там мікротравма, що з ним? Ну, я думаю, що там у нього щось у падінні, він десь повредив там ребра, ну, на той час. Я думаю, одно сьогодні віддихне, а завтра будемо бачити, що там далі буде.